28 присутніх. 16 членів не прийшли на засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради. На порядку денному 17 питань. Розпочали засідання із розгляду освітніх питань. Члени виконкому схвалили рішення про виділення грошової премії у розмірі 20 тисяч гривень. Мова йде про Артема Гамаша, який цьогоріч став переможцем чемпіонату України з легкоатлетичних метань. На облік внутрішньопереміщених осіб, які потребують житло для тимчасового перебування, взято 8 дорослих та 4 дітей. Відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту на 2023-2024 роки затвердили рішення про надання матеріальної допомоги 49 мешканцям Мукачівської територіальної громади на загальну суму 1 мільйон 908 тисяч гривень. З них 4 військовослужбовці, які зазнали поранень, відповідно до нашої програми, їм ми надаємо по 50 тисяч гривень. 45 людей – це люди, які потребують дороговартісного лікування, в них є всі належні пакети документів. Пропоную підтримати це рішення. На засіданні схвалили проєкт медичної програми, завдяки якій мукачівці зможуть отримати медичну допомогу у 8 закладах Національної академії медичних наук. На реалізацію програми з бюджету громади спрямують 1 мільйон гривень. Дана програма передбачає забезпечення доступності до медичних послуг на базі медичних інститутів Академії медичних наук України для мешканців громади на наступні на 3 роки, цей 24-25. Бюджет програми 3 мільйони плановий, на кожен рік по мільйон. Іде мова за те, щоб жителі громади мали можливість обслуговуватися в інститутах. На розгляд також винесли питання про підняття зарплат для сімейних лікарів у громаді. Ми плануємо, щоб зарплата лікаря з 1 квітня, тобто ми вже прийняли, затверджуємо тепер зміни до фінплану і можемо прийняти це рішення, буде становити 32 тисячі, медсестер близько 20 тисяч. Одноголосно також присутні проголосували за проект, згідно якому Мукачівському прикордонному загону буде виділено 15 мільйонів гривень. Нагадаємо, що депутати від 5 фракцій політичних партій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність» 2 березня підписали депутатське звернення про необхідність ініціювати розпуск виконкому, більшість членів якого, за словами депутатів, вже не раз себе дискредитували в очах жителів громади прийняттям непопулярних і необґрунтованих рішень. Можливо, саме це звернення і надихнуло членів виконкому 21 березня все ж ухвалити ряд рішень, які будуть корисними для населення. Шкода, що не у всіх своїх рішеннях вони керуються принципом праці на благо жителів громади.